За гривню до мрії. Грай від Національної лотереї. Насолоджуйтесь найкращим, що є у житті. Турне дружби Давідов 2001. Давідов. Коли знаєш, чого вартий. Інвайт. Просто додай води. Він поставив 2 гривні на 9 номерів. Вона не вгадала жодної цифри і виграла. Вона завжди обирає авто. Він грає по своїй системі. Кено, грай по-своєму. Розіграш щодня. Грай від Національної лотереї. Це знову «Імперія кіно». Вітаю вас в студії Юрій Макаров. Фільм, який ви зараз будете дивитися, це «Сенсація». І водночас передмова до сенсації. Стрічка Олексія Балабанова «Брат» стала подією не лише в російському кіно, а й в російському суспільстві. Її схвально сприйняли і критики, і публіка. Хоча вже тут слід було б насторожитися. Наступної суботи, коли ви подивитеся її продовження «Брат 2», ви самі все зрозумієте. І про це ми поговоримо окремо. Що ж до особи Балабанова, то мушу зізнатися, ми теж певною мірою причетні до того, що джина випустили з пляшки. Це було, здається, в 90-му році, коли студент вищих режисерських курсів приїхав до нас на студію «Четвер», яка входила до складу «Київнаукфільму», робити свій диплом. Я навіть був на тому фільмі редактором. І тоді, я пам'ятаю, ми страшенно сперечалися, бо мені подобалися перші спроби Леоніда Парфьонова, а московські колеги звинувачували мене в несмаку. Мовляв, це попса, це не стильно. А потім Льоша переїхав у Петербург і зняв на Ленфільмі «Замок за Кавкою», потім щось за Бекетом, я це не бачив. Типовий елітарний режисер, улюбленець Олексія Германа. І раптом такий поворот. Ну, «Брат» іще має якісь ознаки авторського кіно, хоча публіка сприйняла його досить однозначно, як бойовик про кілера, який водночас є позитивним героєм. І я впевнений, що це не випадково, це розрахунок. Повторюю, далі буде. Корона презентує новий шоколадно-вафельний батончик «С'єста». «С'єста» – найхрумкіший смак. Люсдорф – веселая деревушка. Давным-давно поселились немецкие молочники на окраине Одессы. И молоко у них было удивительно вкусное. Каждому на здоровье. И сегодня у молока на здоровье особый секрет. Оно и хранится дольше, и витаминов содержит больше. А значит, здоровье. Молоко на здоровье от компании «Люсдорф». Сделано в Украине. Птахи, які повертаються з вирію, несуть на своїх крилах весну і оновлення.
Авіакомпанія КЛМ пропонує вам першими зустріти весну на новому рейсі до Амстердаму щопонеділка. А з Амстердаму ви зможете дістатись до будь-якого куточку світу. Звертайтесь в офіс КЛМ. Місто Київ, вулиця Івана Франка, 29. Телефон 490-2490. Зустрічайте весну з КЛМ. Обміняйте 300 обгорток на практичну та гарну сумку. І ви маєте шанс виграти кухню вашу мрію. Галина Бланка. Рік починається у травні. Річний абонемент за літніми цінами. З повагою, Фаворит. Я розкішний. В ній так багато свіжого молока. Ніжна, вершкова. Ось чому ми чудова пара. Але все добре швидко закінчується. Нова рама з молоком. Оце так смак. Зважте, скільки коштують ці банки від порошку, а ви викидаєте їх у смітник. Зупиніться! З Комет у новій великій упаковці ви не сплачуєте за банки та економите цілих 10%. І як завжди, бездоганно чисто. Комет в економічній упаковці виведе плями, з якими інші не впораються. Франкфурт – європейська столиця бізнесу. Міжнародні авіалінії України. Славутич. Пиво найкращих часів. Насолоджуйтесь найкращим, що є у житті. Турне дружби Давідов 2001. Давідов, коли знаєш, чого вартий. Сьогодні Корона зі спеціальною позначкою дарує вам 25 шансів миттєво виграти. Подорож на двох до країни ваших мрій, плюс відеокамеру до кожної подорожі. З Короною в омріяну подорож. З Короною назавжди. Молоко на здоров'я від компанії «Люсдорф». Зроблено в Україні. Саме з цієї хвилини починається нове життя. Samsung Sensor Compact – пральна машина, що вимагає змін. Електронна надійність за розумну ціну. Широка гама кольорів. Компактний розмір. Відтепер все буде нове. Навіть ванна. Пральна машина Sensor Compact від Samsung Electronics. Іноді йому здається, що він гімнаст. Іноді йому здається, що він тигр. Іноді йому здається, що він птах. Іноді йому здається, що він тарзан. Іноді в нього манія величі, іноді манія переслідування. Шанхаєць із привітом. Ой, пробачте. З привітом із Шанхая. Щосуботу о 21.45 на каналі 1 плюс 1. Жан-Поль Бельмондо. Хоч би що він робив, він ас. Ас серед асів. Приголомшливі трюки, дикі тварини, недоступні жінки. Йому підкоряються всі. Навіть диктатори.
блискучий Жан-Поль Бельмондо у пригодницькій комедії «Ас серед асів». Завтра о 17:40 на каналі 1+1. Наскільки важливе чисте повітря? Чисте повітря з кондиціонерів Samsung з антибактеріальним покриттям теплообмінника. Samsung Biotech Plus. Газета «Совершенно секретна Україна». Читайте у травні. Скільки коштує недоторканність чеченських польових командирів? Жарти історії у долях особистих охоронців великих вождів. Карна справа генерала Власика. «Совершенно секретна Україна» вже у продажу. Ласуня. Справжнє молоко. Це не казка. Це театральна реальність. З 16 по 29 травня третій міжнародний фестиваль міст побратимів «Київ травневий». Увесь театральний бомонд святкує День Києва разом з киянами. Прадавно монахи варили пиво за старовинними рецептами з добірного солоду і джерельно чистої води. Минули літа, чимало змінилося відтоді, але місто лишилось таким, як і 300 років тому. Тут і понині варять п'янке духмяне пиво. Місто Лева шанує свою легенду. Львівське пиво, відчуй смак легенди. Супер Лото! Починаємо розіграш! Перший номер! Другий номер! Сьогодні найбільший джекпот! Суперлото! За гривню до мрії! Грає національної лотереї! Гей, друже Бобер! Вітаю! Що робити, аби зуби були такими міцними? Ясна річ, чистити їх пастою Colgate Herbal. А, Colgate Herbal. В зеленій смузці знайдеш екстракти ромашки, евкаліпту, мирти і шавлії, а у білій смузці – кальцій. І передусім втор, завдяки йому зуби здорові. І міцні! Бувайте! Colgate Herbal. Міцні зуби та здорові ясна від природи. Хто прагне багато досягти, має ставити високі вимоги. Давідов, коли знаєш, чого вартий. Пиріг для матусі просто чудовий. Ого, ой, лишенько, кухня! Тільки пур універсальний? Невже в мами немає чогось іншого? Подивимось. Вау, неймовірно! Це було зовсім не складно. Ми вдома. Сюрприз! Новий засіб для миття посуду пур універсальний. Один, щоб вимити все у домі. Пур – справжня сила проти жиру. Закінчився мікс! Мікс не закінчується! Мікс, тримай ритм! Аесцин – єдине рішення багатьох проблем. Сьогодні «Корона» зі спеціальною позначкою дарує вам 25 шансів миттєво виграти. Подорож на двох до країни ваших мрій плюс відеокамеру до кожної подорожі. З «Короною» в омріяну подорож. З «Короною» назавжди. Відкрийте для себе новий вимір білизни. Дивіться, день у день вона сяє так яскраво. Цей сяючий білий колір дарує речам новий «Ас-брильянт» – унікальний густий відбілювач.
Він містить активні часточки з ефектом синьки, які надають білизні сяючого білого кольору. Навіть пожовклі речі вже після п'ятого прання набудуть чарівної білизни, сяючої білизни, нової енергії. Новий Ас-брильянт. Пайливе відбілювання, сяюча білизна. Наступної суботи ви переглянете другу частину цієї стрічки, популярність якої мала вже скандальний характер. Ну, а завтра в «Імперії кіно» гарна французька комедія з Бельмондо «Ас серед асів» і ще кращий американський бойовик «Спеціаліст» зі Сталоне та Шерон Стоун. Я завжди мріяла приносити людям радість. Тому я працюю в палаці урочистих подій. Серед такої святковості дуже важливо виглядати бездоганно. На жаль, і тут не буває без сюрпризів. Раніше плями від квітів доводилось довго тирти, а це псувало манжети. Дуже шкода. Аріель містить вітаклін, який без надмірного тиртя активно розчиняє пляму зсередини, запобігаючи таким чином зношуванню тканини. Коли гарно виглядаєш, тоді й настрій святковий, а в моїй роботі це дуже важливо. Аріель з вітакліном. Бездоганний вигляд одягу надовго. Новітня історія України. 1995 рік. Василь та Руслана Гуки налагоджують виробництво соняшникової олії у своєму рідному селі Будераж. За рік вони відкривають власний магазин. 1996 рік. Не взявши у держави ані копійки, сім'я Гуків орендує у своєму селі ставок. За власні гроші вони будують дамбу і відкривають затишну кав'ярню на березі ставка. Проте це викликає опір з боку місцевих чиновників. У Гуків починає ламатися обладнання, руйнується дамба, гине у ставку риба. Василеві та Руслані постійно погрожують. Якщо влада не може допомогти, вона не повинна принаймні заважати людині, яка прагне працювати. Партія «Демократичний Союз». Отныне даже один вот такой лотерейный билет может осчастливить десятки, сотни и даже тысячи игроков во всей Украине. Игрок из Бердичева выиграл путевку в Европу. И самые такие путевки отримали еще 9 наших гравців. Еще 120 игроков получили телевизоры. Ох ты! Цілий вагон телевізорів! Ви теж заслуговуєте подарунків. І подарунків долі, звичайно. Поверхність ТВ. Телеканал 1+1 та компанія «Неміров» 6 травня о 7 та 15 годині презентують найтрагічніший поєдинок місяця Енді Табанас проти Нельсона Дієпи. Генеральний спонсор трансляції – торгова марка «Неміров». За «Неміров» во всьом мірі. Генеральний технічний партнер трансляції – відкрите акціонерне товариство «Укртелеком». Ексклюзивний партнер трансляції – лідер операторів міжнародного зв'язку в Україні – компанія «Утел». Яких дій чекати Україні від Сполучених Штатів? Кого чекати на посаді прем'єр-міністра України? Що відбувається з лаштунками опозиції? Завтра, 6 травня о 19.30 на каналі 1+1 «Епіцентр». Несекретні матеріали. Це вибух. Це Сільвестр Сталоне. Це Шарон Стоун. Решта погані хлопці. Саме вони у великій небезпеці.